Ще покажемо тобі по мотору. Значить, під капотом чисто. Машина до продажі не готувалася. Тобто мотор не митий був зараз. Він, напевно, був митий давним-давно ще, коли вона купувалася, можливо. Значить, візуально, в принципі, проблем нема, крім одного маленького нюансу, який, я думаю, на життя твоє впливати не буде ніяким чином. Тут все у нас нормально. Стойками нормально, ніхто тут не лазив, не робив нічого. Тут все чистенько, все акуратно, чисто, сухо. Єдине, я б ще, звісно, спробував зняти цю кришку, але кришка йде на таких болтах, вона не зніметься. Вона не зніметься. Тут у нас є, якщо придивитися до там, де радіатор, от бачите, де внизу патрубочок, от пальчиком показують на нього. От, він слегка засраним маслом. Швидше за все, що є там сальник, який треба поміняти. І... Тут солоч інтеркулер. От, там, да, тут до інтеркулера йде. Тобто там треба буде погратися. Щоб, якщо хочеш, щоб воно взагалі ідеально, ніде не зісаме. Хоча воно не тече, воно просто сльозиться. Тобто внизу ніде не капає нічого. Так. Повз цей, там все сухо і все чисто. Все сухо, все чисто. Масло чистеньке. Зараз на трошки постоїть, ми провіримо рівень. І запустимо, подивимося, як гази вертаються з маслозаливної горловинки. Ну, в принципі, все. А так все чисто, все акуратненько, чистеньке. Ще раз повторюю, машина до продажу не готувалася. Тобто її не видно, щоб її мили зараз, щоб її чистили, чухали і так далі. Вона просто обична робоча. Ми навіть зараз приїхали, машина десь була у дорозі. Тому що ми навіть не знали, що ми приїдемо. Ми перезвонили буквально за півгодинки до того, як приїхати. Ну, в принципі, все.